Доброго дня! Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги невеличке змагання, батл між плиткорізами Rubie TP і Sigma. Чому між ними? Тому що вони дуже схожі принципово між собою. В попередньому змаганні по різним причинам ми не розкрили повністю, як працює Rubie TP, тому повернувся до цієї теми. Rubie, дуже коротко розповім про них. Чим вони відрізняються? Rubie TP, і там їздить каретка, ковзається по бокам, знизу стоїть втулка у Rubie і підшипник у Sigma. Але я замінив втулку, ось вона, Rubie. Вона навіть так же само, як і в Sigma, прямо по різьбі їздить, вона не закріплена. Тому поставив підшипник ось на такому посадочному місці. І зараз цей Rubie TP, це коштує 12 гривень. Я не розумію, чому Rubie відразу не ставить підшипники. Можливо, є якісь у них думки, яких я не знаю. Так, спочатку порівняння між ними. Товщина шини у Rubie значно товща. Вона тут більше, десь приблизно біля 12 мм. Крім того, що товщина товща, вона виготовлена з такого матеріалу, що вона не вигинається практично. Навіть прикладаючи зусилля, ви не зможете зігнути. У Sigma 10 мм. І вона зроблена з матеріалу, який, бачите, вигинається. Це навіть не в товщині, а в принципі різні матеріали. Тут є свої плюси і мінуси. Sigma, я не бачив Sigma, яка була б крива. По Rubie, перед тим як купляти, перевіряйте, щоб вона була пряма. Перевіряти дуже просто, рівень поклали з двох сторін, якщо немає гойдалки, значить вона нормальна. Основа. Тут площадка йде на всю довжину, єдина площадка. У Sigma площадка йде наперед, і в нових моделях ще маленька площадка ззаду. Основа у них у всіх, всі вони на пружинах, всі на оцинковане залізо зверху. Лапки, дві лапки, виходить, у Rubie коротенькі, одна лапка трошки більше у Sigma. Сама основа, якщо ви подивитесь знизу, вони практично однакові. Що Rubie, що Sigma. Що у Sigma, що у Rubie, тут на самому кінці, на розламувачі, вставлені металеві вставки, які вам забезпечать довгі роки роботи, щоб вона не продавилась при розломі. Тому немає претензій. У Sigma рейка можна підняти, можна опустити на різну товщину плитки. У Rubie це не можна зробити, але конструкційна ручка зроблена так, що в принципі вона працює під різну товщину. Лінійки. І там цільні, алюмінієві, нема у мене претензій по їхній якості. Тут вибита, вигравіровано, тут наклейка. По боковому упору мене дратує упор у Rubie, але він має місце на життя. Чому він мене дратує? Тому що він доходить тільки до цієї межі. Щоб ви щось притиснули, вам треба повернути, поставити і використовувати оцей упор. Бачите? Він вже до кінця штовхається. У Sigma тут зроблено просто, воно йде до самого кінця. При регулюванні і там існує ексцентрики для точного регулювання, і там ви можете швидко виставляти точно різні кути для різу. Ну, скажімо так, ось початок, основа, і там стоїть 19-мм різець з підшипником, тут стоїть 22-мм різець з підшипником. І там підгортаються розламувачі на пружинках. Ну, взагалі вони дуже схожі. Тільки тут ручка пофарбована, там не пофарбована. Ручка пофарбована, тому ця фарба вона попадає і всередину. Тому вам треба деякий час, щоб поюзати йому, щоб стерти ту фарбу, щоб вона
ковзала. Крім того, є особливість. Якщо ви бачите, ручку можна підтягувати у рубі, ось тут є болт, у Сігми ручка не підтягується, не регулюється. Тому оцей люфт, який йде ізначально, він тільки буде збільшуватись. У рубі цей люфт можна регулювати. Крім того, у Сігми можна ставити інакші ручки, звичайну ручку, яку також можна підтягувати, клік-клок, який не підтягується, але цими ручками ви можете ставити і різати різною плиткою, різної. Це 19 мм, це 15 мм і 12 мм. Ви регулюєте на різні види плитки. У рубі стоїть 22 мм різець і він не міняється ні на які інші. Ну, оце ввід, скажімо так, порівняння, скажімо так, теоретичне, а зараз буде практичне порівняння по роботі, по порізці різної плитки майстрами, які, досвідченими майстрами. Ну що, зараз будемо починати. Розпочати батл відразу не виходить, тому що я придбав для порізки плитку розміром 1 на 1 метр, і вона влазить тільки в рубі ТП, або в рубі TQ, або в рубі TX. Рубі TX це найкращий, але й найдорожчий плиткоріз, ми їм не будемо різати, а будемо різати ТП, TQ і Сігмою. Сігма, на жаль, знята з виробництва довжина 100 см, тому нічого нам не залишається, щоб відрізати 10 см, щоб було на равних умовах починати Сігма на 90 і рубі ТП. Давайте починаємо різати. Відрізаємо 10 см. Відрізали. Ми домовились, суть змагань слідуюча. Беремо вже готову плитку довжиною 90 см, ріжемо її навпіл і потім вже будемо, починаючи від 7 полосок, 6, 5, 4, доводити до мінімуму. І дивитися і на якість різу, і на геометрію, і звісно, чи він впорається, чи ні взагалі. Давайте ділимо. Ну що, 6. 6, так 6, 6, так 6. Чи 7? Давайте 7. 7 сантиметрів. Я буду прикривати туди лапку. Трошки Сігма не впоралась по якимось причинам, давайте перевернемо. Впорались. Давайте тепер 5 см. Потім поміняємо руку. Давайте ще раз відрізаємо просто так 5 см. Тепер 4 см, правильно? 3 см. Давайте 3 см. Ставимо 3 см.
І що, 2? Да, Дайте 2 сантиметра. Зараз я хвилиночку. Ось 2 сантиметри, все, стоїть. Не, тут сантиметр с цієї стороны получился, 2 сантиметра с цієї стороны. Так, 2 сантиметра сігма не впоралась, але ми будемо повторюватись ще. А, Василь, що у тебе? Що ти плануєш? Сантиметр? Да. Давайте почекаємо сантиметр, потім поміняємо роки. Вивчую техніку. Зараз я перевірю геометрію того, що різали. І по сігмі, і по рубі. Геометрія також важлива. Прямий різ. Це та сторона. Ні, це давай по рубі. Так. Ну, звісно, є невеличке пузо, дивіться. Ну-ка. Ні, не бачу, немає. Давайте я положу. Звільнимо місце, щоб було видно. Так. Бачите, різ і тут іде рівномірний, ось тут чуть-чуть, я так розумію, що є вигинання. Слідуюче. Це при умові, що це рівно. Тут. Ну тут практично ідеально. Тут взагалі. Чуть-чуть, бачите, чуть-чуть, тут пів міліметра. Давайте оцю перевіримо. Так, тут практично ідеально, тут пів міліметра приблизно. Так, це. Та, ну, в принципі, пів міліметра десь є або пузо, або якась нерівність. О, тут більш ідеально, бачите, тут практично немає похибки. Це ми перевірили рубі. Тепер сігму. Сігма. Так само, бачите, десь там, ну тут навіть більше трошки. Слідуючий сігмовський робота. Так, тут є пузо невеличке, але десь пів міліметра. Тут в іншу сторону, бачите, тут впирається, тут більше. Слідуючий різ. Можливо, так, тут є невеличке пузо, бачите, да? Десь на пів міліметра. Як перевернемо, я так розумію. Ну так, якщо перевертаєш, ось це тут пузо виходить. Так, і ось цю. Ну, оця більш краще. Тут десь пів міліметра. Ну, в принципі, більш-менш однакова якість різу. Більш-менш однакова якість різу, що у рубі, що у сігми. Але не ідеал, не там, не там. Тут майстри мені звернули увагу, що для перевірки я взяв сторону чистову заводську і сторона друга чистова заводська. І між ними також є вигинання. Тому зараз я візьму, то, що я розповідав про, скажімо так, якихось вигинання, нівелюю на 0. Потім будемо перевіряти за допомогою рівня. Коли ми зараз поміняємося містами і будемо різати, майстри поміняються руками. Все. Друга спроба. Майстри змінилися місцями.
ріжемо той самий керамограніт товщиною 10 мм. І цей керамограніт, до речі, майстри згадали, що цей керамограніт вони не могли різати іншими плиткорізами ручними і давали на гідроріз, бо він лопається, ламається не там, де треба. Тому це складний, скажу відразу, керамограніт. Давайте, поїхали. Так, міняємо. Так, скільки? 7 сантиметрів, правильно? Є 7. Допомога треба? Малярна лента. Давайте. Она... Тепер 4 сантиметри, правильно? 5? Там допомога треба, бо вже... Тепер 3, 4. Слідуюче, 3 чи 4? 3. 3. Давай 4. 4 тут. Так, 2 сантиметра. Стоп, виставляємо 2 сантиметра. Ні, ще. Отак. Все, у нас на 2 сантиметрах не впорався. Давайте перевернемо і спробуємо. Сейчас. 12. Ще. Что, 12. Це скільки там буде? 12. Нет, нет, Давай еще. дай той А ну кусочек. дай еще раз. Давай. И... Сейчас піде. Давай еще раз. От, так, не цей кусочек, оцей. Надо чуть-чуть прочувствовать. Ну, да. 2 сантиметра ставлю. Є 2 сантиметра. Давай ще раз. А скільки там мінімум ви сігми відрізали? 2. 2 мінімум. Один, да, я Давай півтора. І той Давай. півтора. Вистав? Ні. От тут, зараз. Тут 2, ось півтора. Штурхайте. Ще трошки, чуть, трошки, все. Це півтора там і там. Да. Що, ні, да? Красота. Чуть. Ну, з цієї сторони нормально. Так, тепер перевіримо геометрію. Обидва плиткорізи різали 2 см впевнено. І не впевнено, вже 1,5 см тут відрізали рубі. Сігма, ну, є похибки. Тепер перевіряємо, наскільки геометрія поближче. Дивимося. Ну, все рівно, бачите, є десь пів міліметра
десь міліметр воно бухтить. Це рубі. Этого не зробити. Я сильно в начале Так. ударив, я не понял, як це було. Якщо б акуратно... Якщо ви бачите, десь міліметр Воно навіть. пошло, знаєш? Ну, до міліметра. Давайте слідуючий. Цей зразок краще. Як ви бачите, тут приблизно десь пів міліметра похибка. Чувствую вот это вот. З цієї сторони тут гірше. Тут бачите, тут мішає ця пімпочка. Якщо її прибрати, якщо її трошки здвинути, ті самі пів міліметра. Зрозумів, це по рубі. Тепер сігму дивлюсь. Сігма. Так. Тут так приблизно так само, хлопці. І що це я? Немає ідеалу. Бачите, тут десь пів міліметра, ось тут початок, бачите? А чому немає ідеалу? Зараз розповім. Так. Ні. Так. Цей зразок так само, бачите, чуть-чуть. Ну що, я хочу вам сказати, що вони, якість різу в обидвох приблизно однакова. Похибка приблизно пів міліметра. За рахунок чого? Я так розумію, за рахунок ось цього відхиляння. І там іде люфт, який для ковзання. Крім того, різці, можливо, я тут підтягував різець, та і в сігмі підтягував. Можливо, там десь кудись він в сторону трошки на долі міліметра уводить. Ось такий батл. Зараз ми спробуємо різати іншу плитку, керамограніт, але інший, товстіший. І спробуємо, як вони на більш товстішому керамограніті себе поведуть. В вашій увазі продовження. Ми взяли глянцеву плитку, вона ще складніша. Ми взяли, товщина у неї 11 мм, це керамограніт. Ну і будемо, як завжди, різати пополам, а потім вже на ті кусочки, які впораються. Напополам. Так, 7 см традиційно. 7. Так, 4 зразу, 4, хлопці, 4. Правильно. Трошки сюди. Не впорались. 2. Давайте з іншої сторони. 4. Ні, ще трошки. Це скільки? 2 см сігма чомусь не змогла. Оба номер 2. Ні. Ну, Ще раз. 4. давайте ще 4. Це скільки? 2? Ні. 2 см ніяк. Чи- 4 см рубі. Давай там 2. 2 см. Ні. 2. Може. Що, поїхали. Есть. Ох ти! Тут 2 зробив. Даже ми. Так, Василь. Поїхали далі. Зараз. Ні, 2.
Стоп, 2 см далі. Менше не треба, 2 см. Мені треба знати Стабільність. стабільність. Так. Ні. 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 Ще раз. Надо силу удара. Просто тут в силі Я удари. вибачаюсь, хлопці. Справа в тому, що це такий матеріал, я бачу, що він не ріжеться. Не треба мучити плиткорізи. Не всі матеріали ріжуться ручними плиткорізами. На то існують електричні плиткорізи. Не забирайте в мене гроші. Хай люди беруть Єсть. О! Є, ну, все рівно вона, скажімо так, вроді би 2 см. Ні-ні-ні. Чого Не, два? не рахується. Чого? Ну давайте ще раз. Так, давайте іншу плитку візьмемо. Іншу плитку. Це не йде для ручних плиткорізів. Я покажу. Дуже багато браку в обох плиткорізах. 5 тому- миллиметров надо. Да. А, нет, сантиметр. Сантиметр. І все, і все. Вырежем. Но не сломал. О! Ну. Так, все, давайте тепер. Я подивлюсь. Як діти в школу. Ні, все, закінчили. Все? Я хочу подивитися, наскільки вони як вирізали. До речі, якість різу стала краще. Хоч вона плитка перекалена, але дивіться, тут практично пуза немає. Ну, явно краще. Зазори менше. Ну, подивіться, тут. Бачите, не тільки залежить від плиткоріза, а ще й від плитки точність різу. Тут точність різу, ну, звісно, потребує працювати черепашками, але подивіться, тут в принципі, ну, як на мене, ідеально. Ось тут десь збоку. А що у Сігми? О, і у Сігми так само стало краще, значно краще. Геометрія просто почти ідеальна. І тут почти ідеальна. Бачите, пів міліметра, ну навіть менше. О, так, ну, висновок, що вони приблизно одинакова якість різа. Ну, звісно, цей перекалений або емаль, або інші причини, що він не ламається. Зараз ми ще третю плитку спробуємо для різки ручними плиткорізами. Те, що не ріжеться ручним плиткорізом, треба різати електричними. У пана Анатолія брати в прокат. Перед вами третя спроба, третя плитка довжиною 90 см. Це керамограніт 11 мм товщини. Ріжемо її навпіл, матовий керамограніт, і пробуємо так, те саме, що ми робили до цього. Так, 7 см. Можно Що, відразу? кратный 8, 6, 4, 2. Ну, любі побажання, значить 8. Дмитро, не передавлюй. Ні. Це скільки там? 4 підрізали? Це 4, так? Зараз 2? Да.
Сігма 2 взяла. Один? Полтора. Півтора. Два. Добре. Півтора Сігма. Півтора. Дмитро. Ну що, давай переверни. Чи ні? Звертаю. Це скільки? Ти мучаєш тупи. Так, давайте тепер перевіримо геометрію. Ну що вам відповісти? Сігма взяла 1,5 см, стабільно, всі розрізи були якісні, всі розриви були чисті і розлом нормальний. Рубі взяла 2 см, але до цього всі різи були, тобто не було пуху. Тепер геометрія. Так, якщо ви подивитесь на геометрію, вона традиційно пів міліметра грає. Ну тут менше. Придивіться. Так, це в сторону. Тут цей більш-менш ідеальний. Це так, тут дивимося. Ну практично ідеально. Як дивитесь, бачите? Ну там десь біля пів міліметра відхилення. Слідуючий. Пів міліметра також. Тут. О, а тут взагалі практично ідеально. Ну, це справа в тому, що до плиткорізу треба звикати, щоб тут десь пів міліметра. Так, по сігмі. Подивіться, який ріст. Тут, в принципі, черепашка, не треба нічого робити. Ну, але, бачите, все ж таки відхилення є. Відхилення є. Воно в одній більше, в другій менше. Тут пів міліметра, там трошки більше. Так, бачите, є. Десь більше, десь менше. В одну сторону, в іншу сторону. Так, бачите, є. Так, тут трошки менше. Ну, що я хочу вам відповісти? Геометрія різу, як на мене, у них однакова, що у Рубі, що у Сігмі. Вони впорались практично однаково з різними видами плиток. Але ціна у Сігми, як на мене, трошки вища, ніж у Рубі. Тому вам вибирати, який плиткоріз вибирати і купляти. А зараз ми ще спробуємо порівняти Рубі ТП і Рубі ТК. Подивимося на одній плитці, як вони між собою по змаганню, хто з них переможе. Стопудово поламає. Я почувствовал это на том глянце, что оно вроде бы тонкий такой. Ну, Це скільки? Сантиметр? Да. Я возьму плитку. А ось. Нормально ж. Спробуємо сантиметр на Рубі. Ні, це 2. 2 сантиметри? 2 сантиметри ж 2 сантиметри взяла, так? взяла 2 сантиметри. Півтора Менше? не взяла, так. Півтора не взяла, 2 сантиметри взяла. 2. Ну так, А ну-ка, я ні, ось, А ось. ну, подивіться. А тут Тут 6. 6.
Ось так, от. 6,5. Ну, 2,5 см. Ну, плитка майстра боїться. Тому ще раз це підтверджує, що і від майстра залежить, і від плитки. І в принципі вони ідентичний різ показали, що Сігма, що Рубі. А тепер спробуємо різати двома плиткорізами Рубі, але серія ТП і серія ТК. ТК чим відрізняється? Основа та же, все та же, ролик той самий, але, звісно, шина зовсім інакша, вона вже на підшипниках. Звісно, в неї немає ніяких люфтів. Подивимося, як воно буде. Розламувач трошки ширше, без накладок пластикових. Ось, в принципі, всі відмінності. Ручка не ударна, а треба ламати. Давайте спробуємо порізати пополам і вже хто переможе по цьому керамограніту. Керамограніт 11 мм, довжина 9 мм. Що, 8? Да. Традиційно 8-6 і зменшуємо. Покажу, щоб не путали. 6 же. А, 6. 6. Я вже 4. Ставимо 6. Що таке? Не відбулося? Що, 2? Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Півтора, я так розумію. Ну, поки ноздря в ноздрю, як кажуть. Так. 10. Не передавлюєш, бо дивись, таке, скажімо так. Тут вода передавлюється ночі. Ні. Даже пробувати не буду. І не треба пробувати. В принципі, як на мене, вони дуже схожі. Принцип, той, що ми різали, вони проявили собі однаково. Тепер подивимося на якість. Да, я ще один рез делаю на 4, А для чого? а легше провести. Ну, я тоді зразу кидається в очі. Прогиб тут йде. А ти назад. Прогиб отут. Ага. Пішов. Не треба давити їм. Вообще не надо ним. Чуть. О, бачиш чисто? А ну-ка, ну-ка. Да, чисті. О! І відразу видно, що різ частіше. Подивіться, тут він передавлював. Якщо ви дивитесь, видно ж, напевно, тут, бачите, воно кусками йде, а тут частіше різ. Не можна передавлювати. Ну, я так розумію,
розумію, Василь перший раз вріже на цьому. Цим, да. Не, ломай, просто ломай. Я думаю, да, не надо. Быть нельзя на ней. Ну, як на мене, достойно. Давайте тепер подивимося, що ми нарізали. Так. Ух ти, подивіться. Тут, в принципі, ну, звісно, черепашка є, звісно, Попробуй трошки тут відхилення. сантиметр. Я думаю, що він відріже на цьому. Хвилинку. Давайте я перевірю. Різати. Це TQ виконувало. Бачите, геометрія, ну чуть-чуть, менше пів міліметра. Ну, менше пів міліметра. Так, а тепер перевіряємо, що ТП робило. В ТП традиційно пів міліметра відхилення є. А тут також менше міліметра, менше пів міліметра. Бачите, це ТП зробила. Це ТП зробила. Ну, також практично ідеально, подивіться. Тобто, ну, долі міліметра. ТП. Ух ти. Ну, це, я так розумію, ця плитка, яка в ідеалі призначена для різки ручними плиткорізами. Тому тут і геометрія. Не можна передавлювати, щоб не було ось таких нерівностей, як ви бачите. І чим більше ви передавлюєте, тим більше може створюватись дуга. Ви щось ще хочете? Півтора. А ми ж порізали тут півтора, чи не порізали? Ні, не було півтора. Ну от майстер поріже зараз. Ну зараз спробуємо Так, півтора. раз, два. Ну я, Десь отут вони півтора. приблизно однакові. Ні, не мучайте хлопця техніку. От не створена вона для різання таких маленьких. Так, давайте невеличний висновок. Як на мене, ціна цих плиткорізів адекватна. Вони заслужено працюють на ринку України. Тому звертайтесь до мене, я можу запропонувати всі плиткорізи, в тому числі і Рубі, в тому числі і інших марок, Sigma. А вам вже вибрати, яким користуватися. Звісно, у Рубі треба зробити невеличку доробку, підставити підшипник, але це займе вас. Та я можливо, буду давати підшипники разом з плиткорізом, що ви самі замінили. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте, звертайтеся.